У Ромни завітав новоспечений чемпіон України серед аматорів. Це найсерйозніший суперник за увесь час виступів агробізнеса. Але місцеву публіку не злякати навіть такою командою. Керівництво клубу привчило вболівальників вірити у свою команду. Я, во-первых, вірю в нашу команду. Во-вторых, что ребята готовы, самодостаточно, и мастерство их позволит нам на уровне с ними сыграть. Ну, вот и проверяем их уровень, наш. Но я думаю, что наши ребята не хуже ехали. Ну, думаю, наши выиграют где-то 1-0, 2-0. За счет того, что этот самый настроились хорошо на игру, это 100%, видели борьба на каждом квадратном метре. Ну и поэтому мы должны выиграть. 1-0 Ромни выигрывают. Я оце раньше не ходил на футбол, а оце последние 2 года мы не пропускаем ни одного футбола. Именно команда поднялась, и Ромни трошки поднимаются. Я думаю, минимум 1-0 должны выиграть. 2-1. Еще 2-1. Протягом усього сезону ромейський клуб не знає гіркоти поразок як на обласному, так і на всеукраїнському рівні. Тож матч із чемпіоном України виявився справжнім екзаменом. До того ж, одесити лише одного разу зазнали поразки у попередньому етапі на виїзді від «Інгульця-2». Але потім реабілітувалися вдома і вийшли у півфінал. Те, що відбувається зараз на ромейському стадіоні, це свято для людей, коли в державі йде війна. Хоч якісь емоції нормальні остаються у людей. Вони з стадіона пішли додому задоволені. Ми сьогодні грали з командою, яка в аматорському футболі гроза і чемпіон. Ну, Бог дав, Бог допоміг нам виграти. Щодо самого протистояння, то воно було майже рівним. Майже, тому що часом атаки ромейчан були гострішими. І це не дивлячись на те, що у складі гостей на полі грали такі відомі професійні виконавці, як Анатолій Опря, брат головного тренера Андрія, Костянтин Пархоменко, Олексій Паламарчук. На заміну виходив Валентин Полтавець. Перевага у моментах втілилася у гол на 66-й хвилині. Євген Радіонов зробив пенальті, а Андрій Анцебор його майстерно реалізував. Кінцівка матчу залишилася за гостями, які мали як мінімум 3 нагоди на те, аби зрівняти рахунок. Я изучил команду соперника, те игры, которые я их видел, и с плисками, и еще и на область, ну, многие нюансы. Видно, что поставлена игра, видно, что люди работают в хорошем, правильном направлении. Но единственное, конечно, я понимал, что на таком огороде, ну, я не говорю, что причина поражения из-за него, но на таком огороде, конечно, таким двум командам хорошим играть – это преступление. Но при этом мы создавали достаточно много хороших комбинаций в первом тайме. Я считаю, первый тайм вообще за нами был. Результатом, наверное, доволен, а игрой не совсем. Доволен, особенно первый тайм. Первый тайм слабовато сыграли, много ошибок допустила команда. Ну, может быть, какие-то изменения были чуть-чуть в перерыве, немного подсказывали. Веселее был второй тайм. Я думаю, что по счету мы обыграли 1-0. Ну, с 2 матчей посмотрим. Перший матч двоматчевого протистояння закінчується з рахунком 1-0 на користь ромейчан. Матч-відповідь відбудеться 27 жовтня на Одещині. Антон Проценко, Андрій Геращенко. На часі спорт.